Утрата свідомості, інфаркт, загострення неврологічних проблем, спека і пекло – спільно кореневі слова. Цього літа люди відчули це на собі повною мірою. Дехто навіть ностальгує за снігом у квітні. Що маю сказати? Найближчим часом у регіоні температура не спаде. Аномальні для країни плюс 35 за Цельсієм деякі люди переносять складно. Лікарі кажуть, у цей час можуть загостритися хронічні серцево-судинні захворювання. Тож бути уважним до свого здоров'я зараз вкрай необхідно. На що звертати увагу, як вберегти себе від спеки? Далі в нашому сюжеті. Олена Яківна – гіпертонік. Переносити спеку для неї – справжнє випробування. Каже, спека останніх 2 років зовсім нестерпна. Настільки, що довела її до лікарні. 26 числа привезли сюди. Дуже плохо було. Хоча я усідаю, як то кажуть, із водичкою ходю, і все, ну так схватило, що не те. Я сама сердечниця в мене. Завтра юбілей от буде, як після інфаркту, тому привезли сюди, от качали. Спасіба їм, а тепер далі лічимося. І таких ситуацій у місті багато. Як кажуть лікарі, спека може за пані брата укласти в кому. Перегрів, сонячний удар, втрата свідомості, інфаркт. Окрім надмірного навантаження серцево-судинної системи, можна ще й травмуватися у непритомі, зламати при падінні кінцівку, прикусити язика тощо. Медики швидкої кажуть, за 2 спекотних тижні до них звернулося 150 людей. Духота приводить к обострению. Заболевания сердечно-сосудистой системы, особенно у людей, страдающих гипертонической болезнью, ишемической болезнью сердца и возрастной категории старше 60 лет, это особенно, потому что эти люди не могут как бы принимать достаточном количестве воду, самую обыкновенную, и естественно, с одной стороны идет обезвоживание, а с другой стороны потери, которые не восполняются. Уберегтися тим не менш можна. Нежелательно лицам пожилого возраста, страдающим этими болезнями, выходить в жаркое время суток из помещения. Лучше в утренние или вечерние часы. Желательно с собой иметь воду, чтобы в течение пребывания в жаркой атмосфере обязательно принимать жидкость, воду принимать. Обязательно принимать назначенное доктором лечение, не отменять его. При ухудшении самочувствия, малейших отклонениях от нормы, обязательно обращатися вовремя до доктора. О 10-й ранку вже було плюс 33 градуси. Легкий вітер рятував ситуацію. Однак на вулицях майже нікого. Ми спитали у дніпрян, як вони рятуються від спеки. Всі були солідарні в одному. Вода – кращий порятунок. Ну, як спасаюся? Не виходжу. Після 11 я не виходжу на вулицю. У мене є така можливість, я на пенсії. А молодь теж страждає так же, як і всі. Поэтому советую прятаться. Берем водичку, это обязательно, чтобы было питье. Гуляем в тенечке. Головные уборы, конечно, обязательно, но мы стараемся, чтобы тенечки. Берем коврики, стелим, приносим игрушки, разрешаем босичком их бегать по травке. Пью много воды и все, а вечером купаюсь. Даже в Киеве немного прохладнее, а в Днепре у нас реально Африка. Аліна Елєфтєрова, Дмитро Большак, новини 9 каналу.